Кінець робочого тижня – не причина розслаблятися, переконані івано-франківські чиновники. Відтак рано вранці вирушили на перевірку об'єктів благоустрою. Маршрут п'ятничного рейду обрали на місці. Цього разу чиновники поцікавилися станом реконструкції вулиць Індустріальної та Слави Стецько. Їхній ремонт підрядники мають завершити до Дня Незалежності. Учасники рейду оглянули двори та міжбудинкові проїзди в даному мікрорайоні. Окрім того, представники мерії навідалися в навчальні заклади освіти. Вони перевірили готовність шкіл до навчального року. У 26-й школі триває облаштування інтерактивного кабінету під відкритим небом. Нещодавно тут з'явився тематичний мурал. Кошти на оформлення стінопису учні отримали за збір макулатури. Зосереджуємо увагу мікрорайон Шухев. Вячеслава Стецько, Коновальця, Бандери. Дивимося, як йде робота по ремонту вулиці Індустріальної. На вулиці Бандери дуже багато дворів міжбудинкових зроблено. І будемо продовжувати цю роботу. Подивились певні освітні об'єкти. Чорна п'ятниця сьогодні в мікрорайоні Шухевича, товарна у цих вулицях. Це надзвичайно важливо. Сьогодні ми оглянули район Шухевичів, Бандери, Мельника, Слави Стецько. Є декілька об'єктів, які ми робимо в даному окрузі, і ще додатково оглянули те, що ми будемо робити, що можливо в цьому році і наступних роках. Зокрема, от ми зараз товарна 2, міжбудинковий проїзд, десь було доручення зараз порахувати вартість цього об'єкту, і якщо зараз подивимося по грошах, що вийде, і по часу, можливо, що в цьому році ми даний об'єкт здамо, тому що тут є ця початкова школа, тут є будинок житловий, ну і тут відповідно багато дуже ходить людей. Так само ми запланували собі зараз в цьому році або в наступному, можливо, будемо робити так само і завершимо вулиці Індустріальна, вулиця Ольги Басараб, тобто воно є теж у планах.